Духовенство і вірні Української автокефальної православної церкви вшановують пам'ять блаженнішого Мефодія. Сьогодні йому виповнилося б 66 років. Митрополит Київський і всієї України Мефодій народився 11 березня 1949 року в місті Копичиці Гусятинського району Тернопільської області. Блаженніший Мефодій очолював Українську автокефальну православну церкву майже 15 років. Духовники відзначають, що митрополит Мефодій зробив багато для відродження Української церкви, стояв на позиції необхідності об'єднання усіх гілок православної церкви в єдину помісну православну церкву. Предстоятель УЕПЦ Мефодій помер 24 лютого цього року внаслідок хвороби. Поховали блаженнішого Мефодія у Тернополі у дворі церкви Різдва Христового. Сьогоднішній день Свята Церква святкувала б 66-ту річницю від дня народження предстоятеля Української автокефальної православної церкви. На боготворчих планах виявилось, на жаль, шокуюче для кожного з нас і скорботне для нашого серця, як віруючої людини. Бо відійшов у вічність предстоятель нашої церкви, син українського народу, який дбав про Бога і про український народ, завжди думаючи про те, яке життя повинно бути налаштоване у спасінні не тільки відносно Бога, але й української держави. Скорбота велика огортає для кожного з нас, і осягнути своїм немічним людським розумом ми не можемо. Бо це був чуйний і добрий чоловік, який дбав не тільки духовно про кожного з нас, але пам'ятаючи про те, що своєю строгістю батьківської любові він і випромінював свою любов для кожного з нас, щоб ми одностайності вірі наслідували слова Христові і одночасно, дбаючи про Бога і Україну, пам'ятаючи в сьогоднішній день про цю знаменну дату, яка, на жаль, закінчилась скорботою, ми повинні зрозуміти і осягнути, як говорив свій час предстоятель нашої церкви, блаженніший Мефодій, митрополит Київський всієї України, що Україна буде не на слові, а на ділі. От і ми трудімося за закликом нашого блаженної пам'яті митрополита Мефодія, предстоятеля Української автокефальної православної церкви.